8:00 на годиннику. Ми продовжуємо інформаційний день четверга у студії Ольга Тимуляк. Цієї суботи, 22 червня, у Стрийському парку відбудеться фестиваль здоров'я та активного способу життя «Живи активно». Про це повідомляють у прес-службі міської ради. На фестивалі можна буде виміряти рівень цукру у крові, зробити електрокардіограму, виміряти тиск, отримати консультацію щодо розвитку хвороб серця та судин. Для відвідувачів також проведуть майстер-класи, лекції та розваги для дітей. Захід триватиме від 12 до 17 години, вхід вільний. На Пустомитівщині розпочали ремонтувати міст через річку Ставчанка. Як повідомили у прес-службі обласної адміністрації, роботи виконують на переході через річку у селі Милошовичі. Цей міст – частина дороги загального користування місцевого значення Пустомити-Семенівка. Ремонт відбувається за рахунок коштів Державного дорожнього фонду. Від сьогодні у Львові їздить автобус номер 57. На маршруті 5 автобусів. Обслуговуватиме його комунальне підприємство АТП-1. Із ним уклали тимчасовий договір, розповів начальник міського управління транспорту Олег Партика. 57 маршрутка їде від вулиці Польової по Новознесенській, Хмельницького, Липинського через центр до онколікарні на вулиці Максимовича. Сьогодні у міській раді розпочнуть створювати комісію, яка буде розглядати ухвалу міської ради, що забороняє продаж алкоголю у тимчасових спорудах. Про це повідомила директорка міського юридичного департаменту Галина Паюнкевич. До комісії увійдуть підприємці, які є представниками громадської організації «Я львів'янин», міські депутати та представники виконавчого органу. За словами Галини Паюнкевич, рішення комісії є рекомендаційним. Відмінити ухвалу, яка забороняє продаж алкоголю у тимчасових спорудах, можуть депутати на сесії міської ради або ж суд. Комісія розгляне всі проблемні питання існування наявності тимчасових споруд в місті Львові. У нас є чинна ухвала, і цю ухвалу стане на сьогодні ніхто не скасовував. Вони зверталися до суду про те, щоб зупинити дію цієї ухвали, їм рішенням суду було відмовлено. І станом на сьогодні наша ухвала діє. Сказати, що їм можна торгувати алкоголем, мафах, я такого говорити не буду. Я вважаю, що є чинна ухвала, а поки ця ухвала не скасована, ну, її норми є обов'язковими до виконання. На сьогоднішній день підприємці можуть торгувати пивом, алкоголем і слабоалкогольними напоями, що буде створена комісія. Та комісія буде не тільки працювати по питаннях алкоголю, пива і слабоалкогольних напоїв. У нас є питання щодо мафів у Львові, де є зони обмеження, де є загроза малому бізнесу. Ми будемо відстоювати права підприємців. Нагадаю, 4 квітня міські депутати прийняли ухвалу щодо заборони продажу алкоголю у кіосках, яка набула чинності 1 травня. 14 травня біля Львівського адміністративного суду, що на вулиці Чоловського, відбулася акція протесту підприємців Львова проти заборони продажу алкоголю у кіосках. А 23 травня підприємці пікетували під стінами Львівської міської ради. І до новин спорту. Львів'янка Христина Погранична здобула 3 медалі – 2 золота та бронзу на міжнародному турнірі у Кореї. Дівчина перемогла у вправах із обручем та булавами, стала 3-ю у вправах із м'ячем та 5-ю у змаганні зі стрічкою. Про це інформують у прес-службі Федерації гімнастики України. Турнір із художньої гімнастики тривав у Кореї 18 та 19 червня. І про погоду. Сьогодні на Львівщині мінлива хмарність, короткочасні дощі, грози, подекуди град. Температура повітря від 25 до 30 градусів тепла. І це всі новини на цю мить. Зустрінемося вже менше, ніж за півгодини. Прокидайтесь разом із UA Львів.